В Миколаївській громаді Сумського району відбулося урочисте відкриття сучасного спортивного залу для занять дзюдо. Це можливість залучити більше дітей та молоді до олімпійських видів спорту. Ініціювали створення такого залу керівництво громади на чолі з Сергієм Пасько, віце-президентом Федерації дзюдо України Сергієм Колесниченко, представниками бізнесу та місцевою ДЮСШ. Ну, власне, це якраз приклад ефективної співпраці, коли ініціатива Федерації дзюдо, ініціатива батьків дітей Миколаївської громади була підтверджена і депутатами, і підтримана соціально відповідальним бізнесом. Ви от бачите, сьогодні це один із точно на 100% найкращих залів спорту і дзюдо на Сумщині, я це з упевненістю кажу, і дуже приємно, що в такі наскладні часи і батьки знаходять час, щоб віддавати своїх дітей на спорт, і активний бізнес допомагає, і влада допомагає, і ми маємо все ж таки продовжувати життя. І я дуже сподіваюся, що в цьому залі буде життя, Миколаївська громада, вона буде далі жити, і ми обов'язково переможемо. На урочистий захід завітали і вихованці Сумського спортивного клубу «Факел», які презентували свої навички у цьому виді спорту. Малеча, яка відвідала заняття вперше, мала нагоду зрозуміти, чим хоче займатися в подальшому. Тренер Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи імені Масалітіна говорить, вихованців у секції дзюдо, як і здобутих ними медалей, чимало. Свій шлях до призових місць починали ще малечею, а наразі мають велику кількість спортивних досягнень. Два роки назад ми почали з нуля. Тобто почали з нуля, у нас була, як це кажуть, збірна солянка, і діти були від 6 років і до 14. Тобто і також вагові категорії були дуже різні, і оскільки людей було небагато на старті, то було важкувато, тому що в дзюдо це називається котел, коли збираються спортсмени різних вікових груп, різних рівнів підготовки, і молодші підтягуються до старших вже, старші трошки обучають молодших, тобто і трошки простіше йде процес. Але в нас ми його прорвали, ну скажімо так, десь після року або навіть року з хвостиком. Нас вже почали, ну ми мали вже призерів, мали чемпіонів. І на сьогоднішній день у нас, слава Богу, є старші дівчата, ну поки що дівчата, да, які потрошку підтягують молодших, хоча вони починали в один час. Звісно, для розвитку спорту або для розвитку любої, скажімо так, спортивної спільноти мають бути якісь умови. І коли ці умови є, то ну, людям вже й хочеться йти в цей зал, навіть якщо він не хоче тренуватися, то він хоче просто сюди прийти, сісти і подивитися. Коли людина заходить в спортзал, то вона, посидівши там 5-10-15 хвилин, вона все одно йде на тренування. Кращі спортсмени Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи та їх тренер отримали цінні подарунки і позитивні емоції, які стали нагородою за їх наполегливість та здобутки на спортивних аренах. Своїми враженнями, думками та мотивацією діляться і самі винуватці заходу. Я вже займаюся 2 роки, у мене є багато досягнень. Міста, області, я була на багатьох турнірах України, багато медалей. Грамот, дипломів. Я просто хочу довести всім, що спорт – це життя і здоров'я, а не просто отак. Аби не просидіти все літо в телефоні і все таке, просто аби розвиватися. Займаюся я вже почти 2 роки. Досягнень в мене небагато, але вони є. Я не здаюся, проте скільки було поразок, я не здаюся, я йду вперед. Мені подобається цей спорт дуже сильно, тому що мені з самого дитинства подобалася боротьба, все зв'язано з боротьбою. І з-за цього, коли я дізналася, що відкривається такий спорт, я прийшла сюди. Головне, що була перемога України, і в Україні все наладилося, тоді буде намного більше соревновань, також зборів, і буде більше розвиток дітей. Сумщина – край чемпіонів, що вкотре доводять наші спортсмени, які, попри виклики війни, виборюють медалі на змаганнях різного рівня. Майбутні зірки спорту народжуються саме тут, у спортивних залах регіону, завдяки наполегливій спільній праці тренерів та їх вихованців.